Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі, говорити про те, куди рухається країна, хто її рухає і про що нам не кажуть. Про це та інше будемо говорити сьогодні з одним з творців ССО та ТРО України, генерал-майором Сергієм Кривоносом. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю всіх, слава Україні. Героям слава. Пане Сергію, мабуть, головною темою цієї доби залишається зустріч Зеленського і Трампа. І після зустрічі двох президентів лунають заяви про пожвавлення переговорного процесу, виробництво патріота в Україні та чергову ймовірність приїзду до Києва Кушніра та Віткофа. Але вже ж були схожі заяви. Вже ж Зеленський декілька разів за останні місяці казав, що вірогідність приїзду Кушніра та Віткофа дуже висока. Вже були заяви про отримання томагавків, і навіть літав в Сполучені Штати, щоб отримати. І так само казали про те, що війна як ніколи підходить до близького кінця. Заяви були, результатів немає. То чого чекати після цієї зустрічі? Мир близько чи складна зима близько? Гарне питання, і ви абсолютно правильно підмітили, що заяв було багато, а реалізації не було. Тому я б не поспішав зараз, знаєте, з такими достатньо бурхливими фантазіями величезної кількості українців, які почали собі в голові вибудовувати вже, що післязавтра буде мир. А краще все ж таки опрацювати питання підготовки до достатньо складної зими і задавати питання владі, чому влада нічого не робить, аби до цієї зими підготуватися. Причому не тільки центральна влада, так і місцеві влади, особливо що стосується того самого Києва, абсолютно до зими не готуються. Тому час дасть, я скажу так, як правило, з досвіду таких міжнародних зустрічей, то якраз більш-менш опрацювання всіх попередніх там домовленостей, які були, починається десь через 3, 4, 5 діб. І саме тоді починається з'являтися реальна інформація, про що домовлялися, і яким чином це буде реалізовуватися. Тому давайте зупинимося і не будемо самі собі малювати, знаєте, такі повітряні палаци в голові, що у нас все гуд. Насправді, розповіді там про Петріоти взагалі достатньо смішно виглядає. Ще раз нагадаю, що американський військово-промисловий комплекс, він приватний. І аби Дональд Трамп безпосередньо міг впливати на потужні концерни, які в свій час також приймали участь, аби привести його до влади, скажімо, спонсорами певних рекламних кампаній, треба зрозуміти, що вони самі собі мають погляди певні на співпрацю або забезпечення потреб України. І хто ж вам просто так подарує золоту курку, яка несе золоті яйця? Ніхто. Тому і питання, що стосується виробництва ракет, це достатньо складне, довге і точно не питання завтрашнього чи післязавтрашнього дня. Питання найпростіше вдумайтесь опрацювання технічної документації, переклад цієї технічної документації. І це достатньо серйозний такий пакет, який треба опрацювати. Плюс, я вже не кажу, яка кількість компаній співпрацює в виробництві цих ракет. Тому японці це освоювали по різній інформації від 2 років до 5 років по різним джерелам. І потужності технічні наших японських стратегічних партнерів, які також допомагають Україні, достатньо більше, ніж українські наразі. Тому, ще раз скажу, про Петріоти точно не будемо поспішати. І чи захочуть взагалі це виробництво, якщо вже там буде досягнуто всі переписки, а американці реально, вони чемпіони, вони найкращі в світі, що стосується бюрократичної переписки. Я це сам проходив, коли був корисний для батьківщини на державних посадах, то це можна переписуватися роками. І навіть коли американцям це потрібно, все одно безпосередньо вони будуть писати, яка радість, що ви сьогодні нам написали, і ми з радістю розглянемо ваш лист, і можливо, буде прийнято рішення, але точно не сьогодні. До речі, в Німеччині 3 роки тому розпочали створення лінії по виробництву ПАК-2.
3 роки, але вона ще не закінчена. Її що готують. Більше того, я поцікавився, навіть персонал ще не навчений, а період навчання персоналу від року до 1,5. І німці, при тому, що дають максимальну кількість грошей, максимальну кількість ресурсів, є технологічна база, вони 3 роки ще не можуть побудувати все. У нас вже планують от-от, зараз вже, на наступному тижні може. Ви колись одним з перших пояснювали, чому Україна не отримує томагавк, хоча б тому, що нема з чого запускати. Зараз оця істерія з Петріотами. Вам не здається, що це навмисно підняття градусу, сподівання, щоб потім на розчаруванні зіграти? Пане Сергію, ви чуєте мене? Пане Сергію, ви мене чуєте зараз? Я б не почув, бо якраз ввімкнувся телефон, блін. Так от, кажу, Пробачте. мені здається, що ця історія, оцю істерію, що ми от-от отримуємо Петріоти, навмисно розганяють, розуміючи при тому, що створення цього процесу, самого виробництва і процесу – це багаторічна історія. Розганяють для того, щоб потім на розчаруванні якось зіграти. Ну, наприклад, бачите, нас всі зрадили, ми повинні тоді приймати важке, складне, але неприємне рішення. Ну, з нагоди того, що там складне чи не складне, давайте не будемо забігати вперед, але системна робота в інформаційному полі керівництва нашої країни, коли працює принцип моркви і віслюка. Коли перед віслюком вішують свіжу, помиту, гарну таку свіженьку морквочку, і віслюк радісно біжить за тією морквою, не розуміючи, що ніколи тої моркви він до тієї моркви не добіжить. Це системно завжди робиться, тому фінт з вухами безпосередньо, що стосується ситуації по Петріотам, має право на існування, що тут такий же самий безпосередньо прийом використано. Плюс, це ви абсолютно правильно підмітили, відволікає увагу української спільноти від тих проблем і остаточно на даному етапі має право на погашення сплеску інформаційного і такого протестантського інформаційного сплеску, що стосується того ж самого звільнення Федорова. Влада завжди працює за принципом «підпали сусідню хату, аби в твій двір не заглядали». І якраз от питання Петріота з урахуванням величезної кількості збільшення на даному етапі, підкреслю, на даному етапі російських ракетних балістичних ударів по Києву, має право на заспокоєне населення і підняття рейтингів президента України в очах української спільноти. Плюс ми ж прекрасно розуміємо, росіянці потужно наразі грають на останніх козирях на даному етапі і по максимуму хочуть використати всю свою ракетну спроможність по нанесенню ударів по Києву, аби підштовхуючи Україну до прийняття рішень, причому і з боку американців є певний тиск, що стосується, якось треба там домовляйтесь Росія-Україна. І плюс безпосередньо тут ще росіяни збільшують ракетну свою спроможність, але на даному етапі кількість ракет, що використовується по Україні, кількість ракет, що виробляється, зараз показ уже йде для росіян в негативному моменті, скажімо, не в позитивному результаті, але це не значить, що ракети в них закінчилися. Я не буду розповідати, що через місяць росіян ракети закінчаться. Я чому запитав вас про це? Тому що Зеленський, будучи в Сполучених Штатах, на телеканалі Fox News зробив заяву про те, що фактично повернення Криму поки не на порядку денному. За словами президента України, це питання поки не обговорюється. Про що можуть значити ці слова? Що значить не обговорюється? Ким не обговорюється? А як же кава в Криму? Бо мені почало здаватися, що деякі теми Зеленський просто взагалі прибирає з свого порядку денного і своїх заяв. Слово «перемога» зникло, слово «Крим» перший раз я почув, і він каже, що повернення Криму не на порядку денному. Він каже, да, наша територія, все, але взагалі навіть не згадує про це. При цьому я добре пам'ятаю, що в Азербайджані
ці 30 років слово Карабах не зникало з інформаційного простору. То що ми спостерігаємо? Ну, насправді, ситуація по Криму достатньо взагалі цікава, і я думаю, що Кацапи чітко зайняли позицію, що Крим вони ніколи не віддадуть на даному етапі, розуміючи, що в нас просто недостатньо сухопутної компоненти на даному етапі, аби здійснити операцію по деокупації Криму, називаємо так, навіть в позитивно-мирному відносно порядку. І питання потужної кількості ударів по Криму, які в інформаційному полі протягом останнього місяця-півтора виносилось просто на гора, і просто там всі радісно плескали в долоні і казали, ну от-от, ми вже практично починаємо рухатися, було здійснено з метою відволікання української спільноти від тих скандалів, які в тому моменті були в інформаційному полі. Це і корупційні скандали, і якраз назрівало питання по тому самому Федорову. Тому на той момент це зіграло 100%. Ніхто вже про ті корупційні скандали не згадував, всі радісно плескали в долоні, що ось ми тут уже звільняємо Крим. На даному етапі безпосередньо інформаційний пул спав, інформаційний інтерес спільноти до корупційних скандалів спав, і безпосередньо президент тепер чітко визначає, що поки що про Крим мови не буде. Я думаю, що в певних моментах росіянці готові йти на зустріч, можливо, по певним питанням, але точно вони той смарагд в короні Путіна під назвою Крим точно просто так не віддадуть. Тому все достатньо цікаво, і всі радісно поплескали, всі радісно побачили спроможності української армії по нанесенню потужних ударів. Сподіваюся, що тепер ресурсів в такому ж напрямку нам хватить, аби утримати під контролем, а можливо і унеможливити наступальні спроможності ворога, що стосується Константинівки, що стосується Краматорська, що стосується Славянська. Там ситуація достатньо складна, і якраз той фінт, що стосується застосування мідл-страйків, треба повторювати якраз на Донецькому напрямку. Побачимо, зможемо ми це зробити чи не зможемо. Друзі, я дякую, що ви дивитесь цей ефір. Дякую, що не забули підтримати канал. Ваша активність дуже потрібна і ми її цінуємо. Тому поставте зараз вподобайку, якщо ви ще не поставили. Якщо вже поставили, я дякую вам за це. Підпишіться, поширте відео і прокоментуйте. Напишіть, що ви думаєте з приводу того, що почули, а також напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, це важливо. І я дякую вам, що ви небайдужі активні. Тому, як завжди, ви знаєте, що робити. Пане Сергію, скажіть мені, будь ласка, про Федорова ми, до речі, поговоримо сьогодні, тим більше, що це дуже цікава історія. Але ви сказали, що відволікають постійну увагу. Це, до речі, правда. І правда те, що новини з фронту взагалі зникли з інформаційного поля. Я подивився мільйонники канали, там є що завгодно, але фронту майже немає. Там є палаючі склади Вайлдберріс, але те, що відбувається під Констахою, немає. Там є те, що Зеленський заявив, або бруд в бік Залужного, але ситуація на Сумщині або на Херсонському напрямку взагалі немає. Там не пишуть про величезну кількість подій, які відбуваються. Про Куп'янськ взагалі забули. У мене відчуття, що просто відбувається перемикання уваги фронту. Лунають лише гучні позитивні реляції. Що відбувається на фронті, чому про нього майже не говорять? Невже дійсно є якісь там передумови для того, що може якось закінчитися активна фаза війни? Тому що на Росії навпаки готуються до посилення мобілізації. При тому в Пензі відпрацювали нашу бусифікацію, ви, мабуть, бачили це, дуже успішно, і вони залучають цей досвід. То чому про фронт мовчать? Що на фронті відбувається? І чого чекати найближчим часом? Про фронт мовчать, тому що, аби про фронт говорити, треба мати ресурси, аби забезпечити всі потреби фронту. На даному етапі не завжди ми можемо забезпечити фронт в потрібній кількістю людьми, зброєю, боєприпасами. Про це ми з вами говорили вже сотні разів. На жаль, влада
не активізується в цьому полі. І коли в тебе є певні проблеми, то простіше владі безпосередньо про них замовчати, і всі думають, що все добре. Величезна кількість інформаційної такої багнюки, яке заповнює ефіри, якраз і відволікає українське суспільство і питань, чому достатньо серйозно вона ще не, скажімо так, не трагічна, але достатньо серйозно по то самому безпосередньо, по тим самим сумам, чому абсолютно мовчать про те саме Запоріжжя, і чому величезна кількість інформації, яка є на фронті, абсолютно не доходить до українського суспільства. Бо владі нема про що говорити, владі нема відповідати, чому саме так це створюється. А з урахуванням того, що наразі зараз такі є технічне зависання, називаємо так, де перезавантаження командної ланки Збройних сил, один главком здає посаду іншому, і безпосередньо йде передача справ, і це достатньо такий процес не за один день. Тому якраз про фонд взагалі нічого не говорить, бо хто ж буде відповідати за там певні проблеми чи успіхи на фронті. Поки що це безпосередньо не вирішено. Влада буде говорити будь-про що, будь-в які інформаційні посили будуть закидатися, але точно не про фронт. Бо аби говорити про фронт, то тоді влада мусить визнати, що є певні проблеми, яка влада абсолютно ще поки що досі не вирішила. Ну, а що стосується тих прикладів, що стосуються Росії, ну, Росія зараз, знаєте, є певна інформація, яка ще остаточно не дає права на висновки, але те, що Росія і активізувалася, що стосується напрямку того ж країн Балтії, також треба віддати належно. Тому замороження конфлікту можливо і буде, а можливо і не буде. Багато факторів, які впливають на прийняття рішень тим самим Путіним, аби він щось прийняв рішення. Ну і також треба зрозуміти, що найголовніше, що нам треба зараз продовжувати, це системні удари по нафтогазопромисловому комплексу Російської імперії. Ну і все ж таки я б переглянув певні питання, що стосуються спроможності ракетних ударів Росії по Україні. Ми можемо достатньо серйозно змінити це на нашу користь. Побачимо, може нове керівництво Збройних сил все ж таки зробить правильні висновки, переорієнтує певні свої підрозділи на ведення розвідки по певним об'єктам. Ну, найбільша одна з проблем, яка зараз існує і яка не вирішена протягом війни, починаючи з 2014 року, у нас є армія, але армія не має окремої своєї розвідної організації. Бо військова ГУР – це в першу чергу яка організація, яка працює в інтересах президента і Міністерства оборони. А окремого розвідного управління Збройних сил у нас нема окремого. І це проблема, яка абсолютно не вирішиться. Тут, звичайно, йде боротьба за ресурси, і ГУР завжди боровся так, щоб вони були головними, а всі інші працювали під ними. І вони завжди розповідають, ну ми все ж даємо, ми все ж безпосередньо вирішуємо. Але ще раз скажу, ГУР – це для президента, а для армії, на жаль, безпосередньо окремої організації немає. І цю проблему також треба вирішувати, але хто ж буде вирішувати, бо цими проблемами займається в першу чергу Верховна Рада, а з урахуванням того, що попередній керівник ГУР всю Верховну Раду забезпечив наградними стволами, мабуть, ну, я не знаю, практично там 100, ну, монобільшість точно всі практично мають нагородні стволи, не знаю за що, але так от краще дати, і та ще й багато корисним людям давали ці нагородні стволи, і це питання не вирішилося. А ідеологічна ситуація, що цікаво, полягає в тому, що у нас право нагороджувати зброю мають будь-хто. У нас служба зовнішньої розвідки, ГУР, Служба безпеки України, Держспецзв'язок, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони. Але головнокомандувач Збройних сил не має юридичного права нагороджувати стволами. Давайте тепер подумаємо. Головнокомандувач Збройних сил, який відповідає за ведення війни в цій країні, якого армія більше, ніж 1 мільйон, він ні про що.
А ті, хто там мають в своєму підпорядкуванні 3 тисячі, 5, 10, 20, 30, 150 тисяч, 300 тисяч, от вони ці нагородні стволи мають право всім роздавати. То про яку реальність і про яку справедливість можна говорити? Цікаво, дійсно цікаво, про це варто подумати. Але дивіться, у нас дуже цікава ситуація взагалі, куди не кинь, всюди клин. І отут зараз знову голова МЗС Ірану після розмови з Андрієм Сибігою заявив, що Україна має відшкодувати збитки за затоплене торгове судно в Каспійському морі. Мова про те, що 25 липня Іран звинуватив Україну в атаці на його торгове судно в Каспійському морі. І Тегеран тоді назвав напад на своє судно актом агресії та звинуватив Київ у спробах розширити війну в Україні. Після цього з'явилася інформація, що по Україні можуть використати 3 балістичні ракети. Зараз кажуть, що все домовились, не буде це використано. Але при цьому судно дійсно перевозило військові вантажі. І тоді питання, чому Сибіга промовчав про відшкодування за збитий Боїнг та за шахеди, які використовувала Росія? Як взагалі сталася ця ситуація і які можуть наслідки бути цього конфлікту? Ну, насправді, політично-економічні борги України між Іраном і Україною достатньо цікаві і можуть обговорюватися довгий достатньо час. І ми навіть не піднімали на гора взаємовідносини, що стосуються літакобудування в свій час, де Україна достатньо серйозно вкладалася. Тому хто кому винен і скільки хто мусить заплатити – питання номер 1 – формування претензій Міністерства зовнішніх справ до Ірану. Воно опрацьовано, якась нота протесту подавалась. Чи ми щось отримували на рівні не просто там розмова, а на рівні офіційних документів? Ні. Так само, як в свій час, коли збили український Боїнг, яким чином тоді були взаємовідносини. Тому, що стосується Міністерства зовнішніх справ, на даному етапі, пробачте, це повна імпотенція. І без особистого ручного керівництва з боку президента там нічого не здійснюється. Сказав президент – зробили, не сказав – не зробили. На жаль, так. Професійність там не в фаворі, а з урахуванням подивіться, яка кількість послів у нас ніякого відношення попередні роки свого життя не мали відношення до дипломатичної служби, то взагалі це повна, знаєте, така повне знищення кар'єрного розвитку Міністерства зовнішніх справ. Нам послами працюють будь-хто, тільки не офіційні, не професійні дипломати. У нас не так уже багато країн, де реально професійні дипломати, які там починали з 3-го помічника, 1-го заступника і росли в цьому розумінні, розуміючи, як працює ця кухня. Наразі, я думаю, що якщо проаналізувати, то левова частка послів, це як не стриптизерки, то колишні генпрокурорки, то ще якась там цікава така кампанія, яка до питань захисту інтересів України ніколи не мала ніякого відношення. Пане Сергію, що ви хочете, що навіть держсекретар Міністерства закордонних справ зараз звинувачений в тому, що він розкрадав допомогу наших партнерів на початку повномасштабного вторгнення. Тоді був міністром пан Дмитро Кулеба, який, до речі, чомусь дивно мовчить з цього приводу. Хоча мені здавалося, що він, як керівник міністерства під цей період, повинен був якось щось прокоментувати. Але взагалі страшна ж ситуація і дискредитуюча не лише країну, а й само міністерство. Бо, як сказала одна людина, навіть там красти можна. Знаєте, дивна ситуація взагалі. Так як крали в свій час у 22-23 роках тій самій Запорізькій області, то взагалі складно уявити. От тоді крали ешелонами. От можна сказати, крали ешелонами. І де покарані, де притягнуть до відповідальності. Тому чим більше краде людина, тим більше у нього шансів утриматись на плаву. Погоджуюсь на 100%, тому що одна з найголовніших звинувачуваних в розкраданні гуманітарки Злата Некрасова, перша заступниця по гуманітарці якраз голови Запорізької ОВА, сьогодні дуже жорстко покарана. Вона вимушена мандрувати Сейшели, Мальдіви, Таїланд, Дубай. Тобто важко людині. Да, важко.
ви що, реально думаєте, що є легко? А ви попробуйте щодня замість українського борща і сала давитися креветками і омарами. Ну, реально, це дуже складно. Це психологічне і фізично достатньо серйозне навантаження на людину. І я думаю, що всередині своєї душі вона дуже переживає і по ночам просто обливається слізьми, сумуючи за Україною, і по ночах включає пісню «На Україну повернусь». Ну, подивимось, повернусь, не повернусь, але щось мені підказує, що після зміни влади будуть розбиратися зі всіма, хто в цьому приймав участь, і по Запоріжжю там окрема історія. Бо я якраз тоді служив на Запоріжжі і підіймав ці питання. І коли НАБУ і САП почали проводити обшуки, а я вже тоді був перекинутий на Бахмут, то я вам хочу сказати, я був дуже задоволений, і задоволені були всіх в Запоріжжі, бо сподівалися, що нарешті розкрадання гуманітарки закінчиться, а винні будуть покарані. А ні, помилялися усі, на жаль. Але так буде не завжди. При цьому, скажіть мені, будь ласка, якщо повертатися до нового головкома, про якого ви казали, Зеленський фактично ж переклав питання мобілізації на саме Михайла Драпатого і виконуючого обов'язки міністра оборони Хмару, а сам відсторонився. Я не бачу поки ресурсів і можливості провести зміни, про які казали. При цьому Федоров обіцяв реформу ТЦК, ми всі це пам'ятаємо, з 1 липня цього року, до свого звільнення, до всього цього. І це не було почато. Скажіть мені, будь ласка, мобілізацію будуть фактично мінусувати репутацію нового головкома, чи Зеленський просто-напросто, як би так сказати, відійшов від питання, яке теж може бити по його рейтингу? А він що, до нього колись підходив? Ну, зараз відповідно закону про мобілізацію, там окрема стаття 11, це обов'язки президента. Там достатньо потужно, чітко і в старому варіанті, і потім в скороченому варіанті розписано, що мусить робити президент. Так само, як і не розмальовано, кому що, де, в яких моментах робити. Що робити центральним органом виконавчої влади, що органам місцевого самоврядування, що підприємствам, установам, і що десь там військовим частинам. І найбільша проблема полягає в тому, що от коли я почитав, а що саме там, які завдання нарізав президент новому головнокомандуючу і виконуючому обов'язки міністра цим людям, я зрозумів, що ніхрена воно на користь не зміниться з тої точки зору, що знов за мобілізацію населення відповідають тільки військові на рівні міністерства, на рівні Збройних сил. А всі інші вище перераховані раніше мною організації, установи, на жаль, знову в нулі. І ми знову наступаємо на ті самі греблі. Але за принципом, поки що вони все гуд, поки розкатається, потім щось придумають, наобіцяють, це одне. А яким чином українське керівництво почне боротися за розум і серця українського народу, яким чином буде здійснено посилення відповідальності за ухиляння. Безпосередньо, знаєте, що мене здивувало? Як влада знов-таки зіграла в доброго і злого поліцейського, бо злий поліцейський – це Збройні сили Міністерства оборони, які знову будуть намагатися підтягнути людей, і проблеми бусифікації нікуди не дінуться, бо армії треба воювати, армії треба люди, а де їх взяти? Вони абсолютно спокійно не приходять, добровільно не приходять, і влада, центральна влада нічого не робить для того. Тому я думаю, що питання бусифікації не знято з повістки на даному етапі. Це перше. Друге. Проблема полягає в тому, що Верховна Рада оголосила, що, можливо, скоро будуть здійснені заходи посилення відповідальності ті, хто не став на облік, ті, хто ухиляється, і що стосується в тому числі блокування їхніх телефонів, їхніх рахунків, їхніх карток. І це буде через місяць. Якраз за цей місяць дали таку підказку і фору, щоб населення, яке не хоче виконувати свій конституційний обов'язок, абсолютно зняла спокійно всю готівку і переклала її безпосередньо, зняла з рахунків всю готівку і далі тикала дулю в бік української влади. Нахрена підказує те, що ви хочете зробити? Це знов на... Це, на жаль, проблема, яка є. Знов-таки ж...
У вас зі зв'язком щось там. Зв'язок зник. Так, щось було зі зв'язком. Тоді, якщо ми розуміємо все це, це буде історія, яка. От тепер пішов. Звук якраз пішов. Так, то тоді ми будемо бачити, що Драпатова рейтинг будуть мінусувати саме через мобілізацію, будуть намагатися робити це. Ну, давайте поки що не вибудовувати там рейтинги Драпатова. Дайте людині спочатку війти в посаду, розставити безпосередньо, він буде вже здійснювати зміни, що стосуються відповідальних за певні напрямки роботи в складі Збройних сил. Тому, що там буде з рейтингами, давайте поговоримо через місяць. Він ще не створив команду, яка буде працювати в його інтересах, і ми зараз вже будуємо все в негативі. Дай Бог, щоб у нового головнокомандуюча бажання у нього є, а тепер питання спроможності і відповідальність влади за забезпечення роботи головнокомандуюча Збройних сил. Бо одна людина не може змінити систему. Людина може змінити систему, коли в цьому зацікавлена безпосередня людина, його команди, коли в нього є ресурси інформаційні і фінансові. Якщо всього цього немає, то який би не був геніальний Драпатий, яку б підтримку інформаційну не мав, але, пробачте, без золотого запасу і без права махати шаблею, Драпатий нічого не зможе змінити. На жаль, в даній ситуації треба зрозуміти, що його дії будуть явно непопулярними для українського народу. Ну, я так само писав, що Драпатий не є чарівником, він військовий, і йому потрібні резерви і ресурси. Без них він не зможе досягнути. Час, люди і гроші. Якщо армія не буде це отримувати в повному обсязі, то можна міняти ще 20 Драпатих, 20 Залужних і 20 Сирських, вони не можуть змінити. Тут мусить працювати команда. Президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів, Збройні сили, ну і український народ. Якщо в цьому питанні не буде узгодженості діяльності всіх в одному човні, то знов в цьому човні буде гристи одним веслом тільки Збройні сили. Пане Сергію, хочу повернутися до вашого минулого в ССО і досвід інформаційних спецоперацій. Чому? Тому що от про команду, яку ви сказали, ми поки не бачимо, але ми бачимо дискредитаційну команду. Тому що при цьому всьому фейки про Драпатова множаться, і у Генштабі вже попередили про чергову інформаційну атаку. Створюються акаунти в Threads, фейкові акаунти в Твіттері, Іксі. І речник Генштабу Андрій Лиховій заявив, що ботомережі розганяють створені ще історії про конфлікти між колишнім Головковим і новим, про благодійний фонд Драпатова, про відправлення всіх працівників ТЦК на передову, про аудит ЗСУ. І каже, все це неправда. У Драпатова не оголошував жодного аудиту, немає жодного акаунту в Threads і не планує створювати додаткові сторінки в соцмережах. Але ж це відбувається. Хто стоїть за цими атаками? Кому потрібні фейкові акаунти Драпатого? Чому наші ЗМІ навіть не перевіряють? Я у себе на каналі, на телеграм-каналі Березовий Сік, не писав про це. Я зателефонував, поставив запитання. Мені кажуть, да це не наш акаунт взагалі, ми не знаємо, що відбувається. Я говорю, так реагуйте. І хто для чого створює подібний фон новому Головкому? Яка мета може бути для цього? Можете пояснити? Бо відчувається, що це ж не дуже добрі люди. Ніколи добрих людей не було. Людина, яка приходить на посаду, вона мусить зрозуміти певні речі, що якщо він буде намагатися бути добрим до всіх, то він достатньо чітко мусить зрозуміти, що він злетить з цієї посади достатньо швидко. Це перше. Друге, на жаль, проблема номер один, яка є в інформаційному полі, що стосується керівництва Збройних сил, це повне нерозуміння, що таке інформаційні, що таке психологічні операції, яким чином вони здійснюються і яким чином протидіяти цій діяльності. На жаль, достатньо низький рівень знань і розуміння цієї проблеми. І безпосередньо питання номер один, яким чином буде організована далі протидія
І сподіваюся, що протидія інформаційним впливам з боку різних, називаємо так, добродіїв по іміджу головнокомандуюча не буде зводитися до прорахування лайків чи дізлайків, як це здійснювалося в попередні роки. Це, мабуть, найбільша проблема. Тому достатньо часто питання номер один, що ми мусимо професійно підходити до питань пропаганди, контрпропаганди, в розумінні, що якщо ми, питання номер один, яке є золотим правилом пропаганди, правий той, хто говорить першим, бо другий завжди виправдовується. А достатньо часто в українському інформаційному полі ми не то, що не виправдовуємося, ми сліпо-глухонімі. Ще раз підкреслю, сліпо-глухонімі. І замість того, щоб правильно інформаційному полі розповідати і подавати все, у нас просто на це не звертають увагу. А не звертають увагу, значить вам будуть срати на голову інформаційним розумінням, а ви будете тихо мовчати і обтікати. Тому, сподіваюся, перезавантаження, що стосується інформаційного впливу, мусить здійснювати. Зараз поки що воно не почалось. Чому? Тому що, пробачте, у Драпатова до цього ще поки що руки не дійшли. Ну, знаєте, руки в нього не дійшли, а у його, я не знаю, це навіть не опоненти, мабуть, ворогів, якраз і руки, і ресурси, і час, все використовується по повній. Подивимось, бо якщо зараз промовчати, нічого не робити, потім не розгрісти. От тут я погоджуюсь з вами на 100%. А дивіться, хочу від вас теж коментар з питання заяви Зеленського. Він сказав, що Сирський нікуди не йде, він залишається при Драпатому, буде допомагати. Це новий варіант смотрячого від Офісу Президента, чи просто поки шукають Олександру Станіславовичу посаду? Ну, насправді, не така проблема знайти посаду до головнокомандуючого, колишнього, так? У нас, будь ласка, є вільна посада того ж самого посла в Сполучених Штатах. Ну, за досвідом, да, що чому ні? Що ви думаєте, якщо генерал Залужний справляється з посадою посла в Великій Британії, Сирський не справиться з якоюсь там Америкою, Сполученими Штатами? Да, взагалі, без питань. Чесно, ось що стосується роботи військових, вони завжди в системі. Для них нема питань, як зробити чи не зробити. Вони план намалювали собі, опрацювали і вперед. От реально, тому ще у нас є ще РНБО, знаєте, де можна абсолютно когось там вже посунути з попереднього головнокомандуючим. У нас є ще навчальні заклади, де також достатньо цікава мафіозна структура, де можна все здійснювати. І тому точно, я вже не кажу там про ОПУ, да, Офіс Президента, де взагалі там можна надути такі собі безпосередньо щоки і ходити і робити. Ну, а що стосується контролю, як ви кажете, там смотрящих, несмотрящих, ну, чесно скажу, що Драпатий не та людина, яка буде терпіти над собою, знаєте, такий контроль в тому розумінні, як ви сказали. Тому поки що я ж кажу, що йде прийом передачі посади. І це достатньо нелегко, аби до кожної ділянки вникнути, що де, хто керує, хто відповідальний, яким чином здійснюється забезпечення. Тому я розумію, наскільки зараз складно тому ж самому генералу Драпатому, аби охопити всі процеси. Так само, як і Євгену Хмарі. Охопити оце все, те, що там на мотив Федоров безпосередньо з поставками і непоставками, і яким чином це все утримати на плаву. Тому, чесно кажу, точно не позаздриш ні Хмарі, ні Драпатому в тому розумінні, скільки їм треба зрозуміти, охопити і утримати на плаву, аби ми не провалились на фронті. До речі, ви праві на 100%. Я хотів запитати, яка людина Драпата, але ви зачепили тему забезпечення ЗСУ. Величезна кількість техніки не відремонтована, бо всі гроші кидалися на дрони. З артою великі проблеми. Гроші кидалися на дрони. Але є ще одна проблема. І про це повідомив нардеп Івченко, який сказав, ну і не тільки він, до речі, але він останній, хто публічно це заявив, що гроші на зарплатню військовим Федоров витратив теж на дрони, і вони є до кінця серпня місяця. Я вибачаюсь, а де гроші будемо брати? До речі, ви не звертали увагу? Кожен рік закінчуються гроші для військових в серпні. На єдиний телемарафон гроші є.
на єбачки і кешбеки гроші є. На тисячі весни до кінця року гроші є. Як тільки починається осінь, повідомляється, грошей на зарплати військовим немає. Це що, найостанніша стаття бюджету? Що відбувається? Ну, з урахуванням того, що ті гроші, які є в бюджеті Міністерства оборони, завжди швидко змінюють своє призначення, і кожен керівник, кожен міністр, він визначає, що йому більш пріоритетніше. І не питання, я зараз навіть не обговорю питання заробітку і питання відкатів там, і створення певних передумов для тих відкатів, для тих компаній, які дотичні, дружні або взагалі практично належать там тому ж самому до міністра оборони чи його друзів. Зараз не про це, а про те, що під час війни ми не маємо резерву, аби здійснювати певні речі, що стосуються підняття потреб. І пріоритети Збройних сил під час війни, ну, мабуть, не завжди для цієї влади є актуальним. Бо якщо подивитися використання бюджету на інші потреби, то ви будете здивовані, чому це під час війни робиться. Бо є питання заробітку. Заробітку на відкатах, на лобіюванні. І під час війни також треба зрозуміти, що коли людина військова збирається або організовує виконання бойового завдання, що з собою треба брати не те, що потрібно, а те, без чого не можна обійтись. А якщо ми побачимо, а зараз вже вспливає інформація про потужні скандали, недоотримання величезної кількості різного майна, от взагалі, знаєте, недоотримання майна це, мабуть, не те слово. Просто ці гроші, пробачте, по-простому скажу, вкрали або ще простіше спиздили. Це найбільша проблема. І коли величезні діри в бюджеті, то, звичайно, не буде хватати, доставати на ту ж саму, на грошову винагороду за проходження військової служби. Ну, страшна ситуація. Але знаєте, от я, до речі, звернув увагу, що зараз з'явилася інформація, що одна з компаній, не так, виробник одних з дронів, про якого всі знають, і знають, що він дуже близький до Федорова, пан Конотопський. Його компанія Аякс, попри заяви про вихід з ринку Російської Федерації, там продукція продається і далі. Скоріше за все, постачання з Казахстану. Всі це розуміють. І можна сказати, це реекспорт. Окей, можна. Але є одна проблема. Все це Аякс, це залізо, воно не працює. Працює програмне забезпечення. А от програмне забезпечення забезпечує обслуговування цих засобів охорони з Росії, з російськими сім-картами. Тож, там може величезний скандал на цю тему, пишуть про це. Скажіть мені, будь ласка, я поставив запитання про це прихильникам Федорова і кажу, ну, дивіться, чому ви не хочете, щоб він відповів? Це бруд. Я кажу, почекайте, ну, вони продаються в Росії? Продаються. На Валбері на сторінках є. На території Росії працює сайт Ajax.ru? Працює. Прайс актуальний на 26-й рік? Актуальний. Хай Конотопський пояснить, як це може бути. І мені кажуть, це замовили вороги. Я говорю, що замовили? Продаж цих Аяксів на території Росії? От ти знаєш, що мені кажуть? Федоров поламав схеми Firepoint. Я говорю, супер, мені це подобається. Я не є прихильником Firepoint, взагалі, у них є добрі дрони, гаразд, але багато питань до них. Говорить, але ж, ти розумієш, оце Firepoint, ти читав, Українська Правда написала, говорю, да, Українська Правда забула тільки написати, що 75%, які не отримав Firepoint, з них 55% отримав Конотопський. Тож поламали схеми в бік одних компаній, але в бік інших, побудували в бік інших. Скажіть мені, будь ласка, а чому нас бояться казати про такі речі, і чому досі нема реакції представників Аяксу і пана Конотопського? Що відбувається? Вони не будуть ніяк реагувати, бо як не будуть? В Росії продається товар. Я кажу про тих, про Аякс і про Конотопського. Їм абсолютно спокійно, і це поки було, знаєте, в тіні,
Вони абсолютно спокійно собі заробляли і з одного, і з іншого боку, і у них все було добре. У них точно гроші не пахнуть, і вони працювали на дві сторони. Ну а що стосується цієї інформації, то я думаю, що якраз на даному етапі одне з головних завдань наших спецслужб дослідити і максимально висвітлити в інформаційному полі, а яким же чином це все здійснювалось, і яким чином безпосередньо це питання буде вирішено з боку держави. Бо ну реально, а це має право на існування 100%, і ми прекрасно розуміємо, що йшов дикий перерозподіл фінансових ресурсів, коли гроші з одних йшли на інших, але між тим і ті, і інші думали в першу чергу не про державу, а про власну кишеню. Ну, тут я навіть не сперечаюсь, знаєте, там обоє-рябоє. От той самий випадок, коли хороших немає, але ну навіщо залишати мовчання про тих, хто ганьбить ситуацію? Тут в мене багато запитань. Більше того, відповіді в мене на це запитань немає. Я б теж хотів би почути відповіді від українських спецслужб, я хотів би почути від правоохоронних органів і все ж таки від самого пана Конотопського. Бо, ну, як би не дуже красиво все виглядає, це м'яко кажучи. І підозріло, хай пояснить, як на тих складах Wildberries, на яких сьогодні ми бачимо прильоти невідомих, але позитивних дронів, з'являються ці системи Ajax і як вони обслуговуються. Якщо головне питання, що те, що обслуговуються, вони якраз в облачному хмаровому сервісі і самої компанії. Запитань більш ніж багато. Але дивна ситуація. Про це мовчать, але ж навпаки по повній фігачать колишнього головкома. В мережі почалася хвиля, нова хвиля геть цинічного хейту посла України в Великій Британії генерала Залужного. Ясно, що з провладних пабликів. І це вже бачимо. Ясно, хто стоїть за цим. Очевидно, що владні технології, отримали останню свіжу соціологію. А там дуже неприємна картина для влади. Дуже. Після протестів, після зняття уряду, там, скажімо, як сказала одна людина, срака, знаєш, там гірше. І тому вони дискредитаційні кампанії зараз плюнули на всі межі. Задачі поставлені дуже чітко. Скажіть мені, будь ласка, влада все, що сподівається дискредитувати Залужного, вона все не бачить, що брехня не може приклеїтися до людини, якщо вона в цьому не замарана? Чи це вже відчай через втрату власного рейтингу? Це не відчай, це системна робота по, скажімо так, обливанню брудом людини, яка є достатньо серйозним можливим конкурентом на можливих виборах, коли вони там будуть, ще питання ми не обговоримо. Тому за принципом лийте бруд, можливо, хтось і повірить, а системний бруд, знаєте, це як реклама з одної пасти. Якщо рекламувати її протягом 4-3 місяців кожну годину хоча б по 5 секунд, то вже через 4 місяці величезна кількість людей захоче купити цю зубну пасту. Так само і з брудом. Ну, реально, кажуть поганий. І безпосередньо в інформаційному полі це формується на підсвідомості. Тому достатньо часто влада використовує певні прийоми, які є прийомами маркетингу. Бо розуміють, що причинно-наслідкові зв'язки відслідковувати для більшості української спільноти достатньо складно. Пробачте, не достає знань і в першу чергу не достає бажання розбиратися, кому це вигідно, хто стоїть за цією інформацією. І питання інформаційної гігієни, яке в свій час ми пропонували в програмі 5 кроків державні на рівні рішення Ради нацбезпеки, було заморожено цією зеленою владою, бо цій владі точно не потрібен думаючий і розумний народ. Їм потрібен народ, який буде як вівці жувати той зелений планктон, який їм кидає систематично через засоби масової інформації. Ой, мені нема що додати вам, але я хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, яка причина того, що сьогодні ми бачимо знову хвилю бруду і брехні в бік Залужного. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. З якого переляку знову провладні пабліки почали отак фігачити? Що трапилося? Хоча тут генерал Кривонос правий на 100%, вони не припиняють, але зараз саме хвиля, просто істерична хвиля. Напишіть в коментарях. А ще не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підпишіться, поширте відео. Це важливо для каналу і важливо для вас.
Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з всього цього і звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну, регіон, район, область, пишіть. Я дякую вам, що ви пишете, і дякую вам, що ви активні. Пане Сергію, ЄС зараз зробив дуже жорсткими умови отримання грошей України. Так, нам виділили 90 мільярдів на 2 роки, але щось, дивлячись, як Україна саботує процеси виконання зобов'язань перед Європою, європейці посилюють тиск. Українська влада має виконати 25 реформ або кроків, щоб отримати понад 10 мільярдів євро на підтримку українського бюджету в рамках цього кредиту ЄС на 90 мільярдів та механізму Ukraine Facility до кінця 2026 року. Залишилось менше, ніж півроку. При цьому і реформи, і гроші потрібні Україні. Але там і по судочинству, там і по призначенню незалежних представників західних в наглядові ради, там і щоб там все те, що б'є по Офісу президента. Скажіть мені, будь ласка, щоб я зрозумів, влада погодиться і почне це робити, бо тоді вони втрачають контроль над правосуддям, зникає телефонне право, зникають всякі Сергуні Лещенки з наглядових рад або Мілованови. Чи вони скажуть, та нам не дуже ці гроші потрібні, хай залишається все як є. Вибір-то невеликий. Ну, це буде тільки на кінець року. Ні, це до кінця року, але це гроші. До кінця року, так, правильно. І влада у нас достатньо гарно вміє опрацьовувати презентації, проводити прес-конференції, де розповідати про свої досягнення, де розповідати і вдувати вуха, які вони класні, як у них все чудово виходить. Тому, чесно скажу, вішати локшину вони вміють не тільки нам, а й нашим західним партнерам. Тому призначення певних людей, створення певних процесів може бути здійснено. Це так само, як в свій час, як в 19-му році розповіді тодішнього головнокомандуючого Збройних сил, що до кінця 19-го року ми там перейдемо практично на нову частку стандартів НАТО. І, реготали не тільки НАТО, а реготали весь світ. Так само і тут. Обіцяти не знають, що одружитися. Чому ви думаєте, що безпосередньо влада буде визнавати свої помилки? Вони і далі будуть грати на тому полі, як вони грали. Обіцяти, мріяти і йти в напрямку руху. А чи дійдуть, чи дійсно мріють, це зовсім інше питання. Ну що ж, у вас не оптимістичні погляди на цю тему, але... Дивіться, я якраз найбільше оптиміст, ніж ви. Бо оптиміст від песиміста відрізняється тільки один, що песиміст – це найбільш проінформований оптиміст. І своєї професійної діяльності, як розвідник, я завжди розраховую варіанти найгірші. І з цих найгірших варіантів знаходжу завжди позитив, чесно скажу. І навіть в великій купі гівна завжди можна знайти ізюмінку. Тому давайте безпосередньо зрозуміємо так, що питання не в негативі, а питання в розчаруваннях. Розчарування здійснюється тоді, коли суспільство в своїй голові будує якісь там рожеві собі палаци, а потім в цьому розчаровується. Так от моє головне завдання, щоб не зачаровувались перед тим, як розчаровуватися. Тоді в мене у вас останнє запитання. Мої знайомі ССОшники кажуть, що при плануванні завдання завжди треба мати план Б, якщо все піде в дупу, тому що все завжди йде в дупу. Який план Б на осінь для України? Давайте спочатку дійдемо хоча б до початку серпня. Бо ще на початку серпня у нас чекають цікаві зміни, а вже що буде в кінці серпня, то взагалі питання достатньо цікаве. А про осінь, росіяни спланували достатньо потужне проведення додаткової мобілізації. Росіяни в інформаційному полі це вже давно обкатали і до цього готові. Росіяни опрацьовують план А – це продовження війни з Україною, план Б – замороження війни з Україною і формування оборонних позицій вздовж українського кордону або лінії бойового зіткнення. План Б – це відкрита або скрита, або комбінована агресія проти країн Балтії. Тому
Я думаю, що ближче до осені кількість гравців на геополітичній дошці, де Україна безпосередньо достатньо активна, може бути збільшена. Так само, як театри ведення бойових дій можуть бути змінені, і це не значить, що все-таки буде вздовж кордонів України. Не будемо поспішати, бо ми розраховуємо всі варіанти. Ой. Так. Ми розраховуємо всі варіанти, коли ми думаємо як розумні і системні люди. Ми думаємо, що наші американські і західні партнери також самі. Але ми забуваємо про Путіна, який точно не дурень, який має певні ресурси, який вміє як достатньо серйозний геополітичний гравець грати ва-банк. І для Росії питання ва-банку – це питання його виживання. Тому що там буде восени, буде залежати не тільки від нас. І наше завдання, аби зміни були на нашу користь, все ж таки продовження системного знищення російського нафтогазопромислового комплексу, руйнування спроможності російської залізниці і все ж таки почати в інформаційному полі боротьбу за розум і серця російського населення, яке поки що відсутнє абсолютно. З 2014 року ми не промиваємо, не боремось і не намагаємось промити мізки росіянам. Ми спостерігаємо, як вони в своєму великоросійському шовінізмі просто заклинаються від тої інформаційної багнюки, вони жруть те інформаційне гівно і радіють тому, що вони це його жруть. Треба змінювати смаки російського населення. Погоджуюсь. І сподіваюся, що те, що ви озвучили, почують і буде реалізовано. Пане Сергію, дякую вам за те, що ви сьогодні були з нами. Дякую вам за те, що ви знайшли свій час в своєму графіку і відповіли на всі запитання. Дякую і до нових зустрічей. На все добре. Україна обов'язково переможе, якщо почне все ж таки критично мислити, а не заколисувати себе у інформаційній теплій ванні. Так і буде. Дякую, папа. Друзі, дякую вам за те, що дивилися ефір. Не забули бути активними, а не пасивними, бо пасивних у нас забагато. Нам активні потрібні, бо з ними відновлювати країну легше і потрібно. Тож, подобайка, коментар, поширення, підписка – це ви все зробили. Але найголовніше – підтримувати Збройні Сили України, донатити на ЗСУ, приєднувати ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо ЗСУ – це залишається єдиною силою оборони України, яке є гарантом того, що Україна є майбутнє. Гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.